What is happiness for you? Такі добрі чи ні? Зенку. Ні, то жовті. А? Я теж. Люксю, той мусор де викидаєш? Це було те, що ви брали? Це було, що Оксана була. Зенку, треба було принести. Ні, а... Не треба такий грибів. Чого? Ні, оти, сусенник наш. А, ну правильно, я так само. Я туди ніколи не... Це ще менше, але таких як треба, бо то треба складати їх гарно. А тут 2 мільйон було грибів, тому я грибів. Навіть не подумай. Не помаленько, то Стариковський біля. Не погорі, то ще не можеш. Та нормально, яка то година? 12-та? А ми вже тут. То що виходить? Нормально ми подолали гору. То ми таки пройшли по тому маршруту, що мали? Ні, ми не прийшли туди. Туди не пройшли? Ми отако мали йти ще тим лісом, туди і звідти вийти, куди ми зараз підемо. А то вже не було як, бо то віночка вон так замочилася, що... Що не буде? Тому вже витягнути. Що вона вже врятує тако заодно? Та то не одна. Та то й не одна, то й багато. Володька, лий ми пиво. А лий, а скажіть мені, я доп'ю. Ой, я стакан, а тут кисканчик. Що, давайте, що різати? Я різаю, що є. Требіть яйця. Давай, яйця. Я, в мене руки брудні. Та в нас всіх брудні. Та казі собі теребити все. Своїми руками. Віра, то твоє сведе. Коза, абсолютно съєдобний гриб. Вибирала ті білі, тато, вона, ви знали, як набалділа. Мамочки, як над ковткової, вона її різала. А я навіть не чіпаюся, знаєте, кажу, мамо, ви будете ще різати? Вона, так, дивіться, як я гарно ріжу. Я кажу, та добре. І вона їх так акуратненько порізала, страшне. Ну така красота, дивися. В рот не влазить, дивись. Одного мало. Слухай, а як їх спекти на вогні? Ну тут добре. Дивись, яка красота. Люди всякої приходила. Ось який лагішу. Ми сюди їхали швидше, ніж це є мені дорога сюди краще. Слухай, Володь, та сюди дорога краще, ніж туди на ту мою. А це я знайшов. Вони щось мені, я не знаю, вони мені щось мололи, що це, що сюди дуже довго їхати, ніж на Осмолоду. То я порівняла. Та туди далі, що ти щось? Я щось порівняла, мені щось. Ще до 8 їду. Та як мій їхав до магазину. Але так просто по трасі пішов. Там вже перервали, тут все. Там потім теж якийсь заїзд є, буде далі. Трохи теж. Тому також з лівого боку визначається цей карманчик. Слухай, ні, ну ми то, що ми не збирали, це що-то порівняти. Вже хоч. То вже майже так само, як вчора. Я маю взагалі тут яблуками ящик. Ну, покажи, покажи. Ну, я яблука можу висипати. І березовий, так як кажуть. Березовий, так? І того березовий. Ні, та й теж, так. Мені та гіде, ну така ж він мені так казали, я знаю. Ну, а то такий Ой. Дубовик такий. То вони тут дубовик, то тут взагалі мають чуть не чорні шляпки, такі коричневі, темно-коричневі. Ще немає таких. Ще немає, то пізніше.
Пізніше вони на полі ростуть, тут усе. Ага. Їх ще нема. Тих боровиків. Такі класні. А мені казали, що там не мені. Але то хіба Оксана приїде, то ще пів.